700 тисяч гривень шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Нацгвардії та ДПС, а також на військово-патріотичне виховання молоді. Загалом на програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в області на 2018-2022 роки передбачили 3 мільйони 500 тисяч гривень. Мова йде про роботи батальйонів територіальної оборони. Чому пішли по такому шляху? Оскільки бригада територіальної оборони, вони не мають ще своїх рахунків, не мають до кінця сформованих реквізитів, ми можемо їх профінансувати через цю програму мобілізаційної підготовки. Однак розмір, обсяг цієї програми, він на сьогоднішній день дуже малий, він становить тільки 510 тисяч. Відповідно, просимо вас підтримати і прийняти рішення про збільшення розміру обсягу цієї програми. Але разом з тим хочу зазначити, що для забезпечення першочергового виконання заходів за облаштування місць розташування військових частин сил територіальної оборони потребується виділення з обласного бюджету коштів в сумі 3,5 мільйони. Це першочергові кошти. Щодо внесення змін до обласного бюджету на 2022 рік, то перерозподіл виглядатиме так. Даний проект рішення передбачає спрямування частини вільного залишку коштів обласного бюджету, який склався станом на 1 січня поточного року, на виконання заходів двох програм. Зокрема, на виконання заходів програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в області в сумі 3,5 мільйонів гривень та на виконання заходів регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України, військово-патріотичного виховання молоді в розмірі 1 мільйона 500 тисяч гривень. В свою чергу голова обласної ради Олександр Сич відзначив, під час засідання фракції депутати домовилися, що це засідання пройде без політичних виступів, виключно голосування за два нагальні питання. Тож засідання пройшло оперативно і продуктивно. А зараз порядок денний сесії вичерпаний. Всім дякую за роботу, за позицію у цей складний час. Сесію оголошую закритою. Ольга Грицю, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».